цьому навчальному році на відділенні «Початкова освіта» започаткували музичну спеціалізацію «Вчитель інтегрованого курсу мистецтво» в закладі загальної середньої освіти, де здобувачі освіти мають пройти курс таких предметів, як постановка голосу та диригування, музичний інструмент, практичний курс мистецьких технік та методика навчання інтегрованого курсу мистецтва в закладі загальної середньої освіти. Ця спеціалізація пропонує унікальні методики і практичні інструменти, які зроблять вас цінним та універсальним фахівцем не лише в початковій школі, а й відкриють шлях до викладання в середній ланці. Ми покажемо, як мистецтво стає інструментом для розвитку критичного мислення, командної роботи та самовираження ваших майбутніх учнів. Сонячний зайчик Волков. Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка весни сонечком.